Білоруська спортсменка Христина Тімановська залишається в посольстві Польщі в Токіо. Вона отримала гуманітарну візу і в найближчі дні поїде в цю країну. Там їй пообіцяли безпеку і можливість продовжити спортивну кар'єру. Також відомо, що чоловік спортсменки вже виїхав з Білорусі. Скандал навколо білоруської легкоатлетки починає розслідувати Міжнародний олімпійський комітет. Ми встановимо всі факти, вислухаємо всіх учасників, і це займе час. Але наша головна турбота – це благополуччя спортсменки. На Олімпіаді в Токіо Тімановська мала бігти естафету на 200 метрів, але спортсменку без її згоди включили в список учасниць естафети 4 по 400 метрів, хоча вона спеціалізується тільки на коротких дистанціях. Після цього Тімановська публічно розкритикувала білоруське спортивне керівництво в соціальних мережах. У відповідь бігунку спробували відправити до Мінська, однак в аеропорту вона попросила захисту у японської поліції, а також звернулася за допомогою до співробітників МОК. Ми говорили з нею двічі, вона запевнила нас, що відчуває себе в безпеці. Зараз в МОК чекають звіту від Національного олімпійського комітету Білорусі. Рішення у цій справі обіцяють винести, коли будуть відомі всі обставини інциденту.